Міські театри міським глядачам. Під такою назвою стартувала програма Григорія Гельфера, покликана привернути увагу до театрального життя Дніпропетровська. Розпочали з найбільш вибагливих глядачів. Перед молодшими класами 71-ї школи виступив Дніпропетровський міський театр «Ляльок». Взагалі, театр кукол – це перший театр в житті дитини. Він вперше приходить саме в цей театр, і тут він отримує уроки нравственності, моралі. Он знает, что такое хорошо, что такое плохо. Мы посредством своего театрального кукольного искусства мы это все ему, ну скажем так, объясняем. Показуємо. Діти дуже чекали на виставу. Тішило те, що не вони вирушили до театру, а самі актори завітали до них із ляльками. Перед шуті маленькі глядачі поділилися своїми думками. Ну, я думаю, він буде дуже цікавий, приємний. Це розвиває дуже характер у первоклашику, дітей, які ще не були в кукольних театрах. Всі театри цікаві. Думаю, новий спектакль – це нові приключення, багато всього цікавого. Окрім дітей, в залі є й дорослі – вчителі та батьки учнів. Вони радо підтримали програму Григорія Гельфера, бо поділяють думку, що саме в театрі діти можуть навчитися прекрасному, на прикладі улюблених казкових героїв. Я думаю, на сьогоднішній день театр незаслужено забито, а все-таки жива ігра актерів – це духовність. Сам ініціатор програми «Міські театри» міським глядачам залишився задоволеним тим, що ідею підтримали міські театри. Тож подібними виставами, обіцяє, балує містян далеко не востаннє. У мене виникла така ідея, щоб жителям округу, де я балотируюсь, дать возможность посетить наши городские театры. То есть это могут быть и пригласительные билеты на те спектакли, в соответствии с репертуаром. Я просто считаю, что особенно в таком возрасте встреча с театром, она просто формирует в дальнейшем человека. Он становится классным днепропетровским гражданином, пусть молодым, но уже приобщенным к искусству. Після зустрічі з театром у школі і діти, і батьки навіть пообіцяли частіше ходити до театрів. Кирило Бережний, Володимир Позняк, новини 9 каналу.